Зима не поспішає йти геть. Цього року вона влаштувала справжній сніговий іспит для комунальників. Рясні снігопади, замети, ожеледиця на дорогах – старі нові проблеми. Тячеві докладають багато зусиль, щоб цей іспит таки скласти. Розчисткою в нас займається комунальне підприємство, воно відповідає за дороги між населеними пунктами, центральні дороги населених пунктів. Ми залучаємо приватних підприємців, як в окремих населених пунктах, окремо взятих. У нас з ними складені договори про прибирання і розчистки вулиць від снігу. Для прибирання і розчистки доріг тут задіяно від 6 до 8 одиниць техніки. Сніг прибирають практично щоденно, каже міський голова Тячева Іван Ковач. З третьої ночі, з другої ночі ми починаємо розчищати сніг на комунальних дорогах. Ми постаралися розчистити абсолютно всі комунальні дороги. Зима цього року випробовує комунальників рясним снігом, що створює справжні проблеми на дорогах. Містяни кажуть, розчисткою на вулицях задоволені. По всіх населених пунктах громад? Постоянно чистять у Тячеві. Ви розумієте, люди добрі, я йду на роботу кожного ранку. Кожного ранку і вертаюся. Дивіться, як гарно. Ну, от піском посипають таким. Сіллю не бачила, щоб посипали. Питання розчистки і підсипання вулиць ускладнюється нестачею спеціальної техніки. Вирішення цієї проблеми потребує комплексного підходу, каже тячівський міський голова. Одній громаді, навіть одному, ну може нашому району ще йде, не рентабельно купувати техніку, вона дуже дорогостояща техніка, бо вона є сезонною. Сьогодні працює державний фонд, дорожній фонд, щоб підприємства, які відносяться до них, це наша дорожня служба, про яких ми всі знаємо, десь сконцентрували 2-3 такі два-три такі підприємства на території області, які б займалися такими роботами, відповідно з обов'язковою оплатою тих, хто буде замовляти цю послугу. І хоча синоптики прогнозують, потепління зимовий іспит ще триває, лютий буде сніжним і холодним, зазначають в Українському гідрометцентрі.